Єврокомісія офіційно рекомендує розпочати переговори щодо вступу України в ЄС. Там кажуть, наша країна виконала 90% вимог. А як дніпряни оцінюють готовність України вступити в ЄС, зараз дізнаємось. Боротьба з корупцією – це, звичайно, дуже-дуже напрягає те, що скільки в нас багато тих, які хочуть залізти в карман державі, але з ними борються. Я такого не бачила при жодному з президентів. Оце саме головне, яке треба побороти. А далі піде вже краще. Вважаєте, що готово? Я вважаю так. Хочу вам сказати, що нам дуже далеко до ЄС, тому що дуже неприємних моментів є у нас в Україні. Я не хочу їх озвучувати, тому що кожен розуміє, які є. Дуже далеко нам. Я, звісно, мені би хотілося. Готова. Ми всі потихонечку підростаємо. Отношення к роботі підростають. Зараз йдуть, люди працюють вже, знаєте, з відповідальністю якоюсь. Много законов принято. И не зря же наши ребята гибнут. Тоже, наверное, за Европу, но никак не за Россию, правильно? Так что я уверен, что мы там будем. Я думаю, готово. Нам надо вступать в ЕС и в НАТО, я думаю, да. А чему уже готовы? Мы готовы, потому что мы идем, у нас есть европейские ценности, мы ближе к Европе. Я думаю, да. Я думаю, нет. Пока. Коррупции много. Повністю готові. Чому так готово? Бо люди цього бажають. І держава все робить можливе для людей, і щоб вступити. Законодательство не годиться. Війна, неопределені території, границі. А що туди ще потрібно? Ніхто нас не візьме, нікому ми там не потрібні. Позитивно, що ми є кандидатами до вступу в ЄС. І що у нас позитивні зміни йдуть зараз в Україні, ми всі це бачимо. Тому я думаю, що ми кандидати номер один практично із тих, хто зараз там в черзі стоїть. Президент все робить для того, щоб Україна вступила в ЄС. Ми ж це бачимо. Нам важко усім, тому що війна. Хай вже війна та скінчиться скоріше та мирного неба. А там це ж ми розуміємо, що це ж не за один день робиться. Так що оцінюю дуже позитивно, хай вступає в ЄС.